знайшли чоловіків, які пограбували магазин у Львові. Ними виявилися двоє 18-річних хлопців із Волині. Гадаємо, що нещодавно стався розбійний напад на вулиці Клепарівській. Двоє чоловіків побили продавчиню та погрожували їй пістолетом, після чого вкрали із каси гроші, а також алкоголь та цигарки. Їх зазняла камера відеоспостереження. Наразі хлопці перебувають під вартою. Уже відкрите кримінальне провадження за розбій. Грабіжникам загрожує до 12 років за ґратами.